Всім привіт, друзі! З вами Casual Kyiv Story. Я знаходжуся в Осло, це столиця Норвегії. І хочу зробити невеличкий влог про те, як живе це місто, які у нього вайби, чи можна тут дешево і сердито одягатися на секондах, які шмотки, які бутіки тут є, як живе модна сторона цього міста. Коротше, разом з вами ми погуляємо, пошляємося, побачимо, подивимось і, надіюсь, я дозволю вам, так сказати, доторкнутися до модної сторони цього міста. А поки ставте лайчик, підписуйтесь, а ми летимо гуляти по Осло. Знайшов багато цікавих локацій в цьому місці, і вінтажні шопи, і секонди, і прикольні хайбістські бутіки. Коротше, є де пошаритись, є що показати, надіюсь, вам буде цікаво. Ось так ось виглядає місцева достопримічательність. Це у нас бані на воді, люди купаються, на вулиці 10 градусів, а людям пофіг. Можна попаритися спокійнесенько і потім пригнути в прохолодне море. Прикольна темка. Вони тут або стоять біля причала, або можна на них відплисти на моторчику. Ну, по-перше, так як я завжди оцінюю, як виглядають люди на вулиці, дивлюсь на їхні шмотки, то можу сказати так, що дивлячись вперше на норвежці, ти не завжди можеш зрозуміти, яка на вулиці погода і що тобі особисто вдягати. Бо колорит їхніх аутфітів тут максимально цікавий, вони влітку спокійно можуть ходити в зимових курточках, пуховиках, шапках, а в таку прохолодну погоду, як зараз, зустрічаю постійно людей в шортах і футболках. Тож порівнювати, що тобі одягнути на вулицю в даний момент по норвежцям не варто. Варто лише звертати увагу на погоду в Норвегії, бо тут постійно вона змінюється, постійно йдуть дощі, тож краще мати в гардеробі якісь мембранні речі, щоб бути завжди сухим. Ну і звісно, якщо ви шопоголік, треба відвідати центральну частину Осло. Тут дуже багато бутіків. Осло дуже, норвежці дуже люблять аутдор бренди. Тут можна знайти абсолютно всі аутдор бренди, такі як Arc'teryx, Narona, Haglofs. Горкорчик тут просто процвітає. Ну і багато бутіків знаходиться саме тут, тож ми зараз погуляємо по центральним вулицям і подивимося, що тут можна взагалі прикупити для себе. Зацінимо такий стильовий магазин. Так, ну що у нас по соломончикам? Классика, біленький. 1800 крон. Ось ці бомба. Оливкові. 2000 крон. Ну, короче, 8,5 тисяч. 8,5 тисяч вони стоять в магазині, ось такі ракети. Ну і різні менш такі популярні моделічки ще є. І біленькі теж непогані. Полторушечка ляпс. А ці тут, конечно, імба оці. Ці дуже жирні. Ну, а дриллеры тут просто можуть пускати слюнки. Ну.
Ну і звісно, в Осло нас зустрічає просто король всіх аутдорних брендів Arc'teryx, як же без нього. Зайдемо, подивимось, що скільки коштує, бо я думаю, це мрія кожного аутдорщика прийти і скупитися на всі гроші світу в цьому магазині. Ну, особисто я би так зробив. Так, ну всередині чогось саме в Arc'teryx мені не дозволили так дуже багато знімати контенту, сказали, що там людей не можна знімати. Але вийшов не з пустими руками, в офіційному магазинчику приємно купити. Купив собі ніштячок. Ось такий. І людина теж попросила викупити такий самий. Так що от тепер такий модний бек від Arc'teryx в мене є. Летимо далі шопитися, але на курточку, на жаль, грошей зараз в мене лишніх немає, але б я з радістю і прикупив би собі. Та я з радістю взагалі весь би магазин це купив би, якби були мані. Ну, і ще норвежці дуже сильно люблять лісічку. Багато в них шопів тут і центральний, прям такий двохповерховий теж. Коротше, вибір теж весьма колосальний. Чин-чин-чин, хто любить лісічку, це все для вас. Це другий поверх, зараз спустимося. Дуже гарне оформлення. Чин-чин-чин. Ось так то все гарнесенько. Ну, я думаю, теж на зиму таку от балумбу взяти буде нічим не гірше якихось лютих Arc'teryx. Прям дуже тепла куртка. Знайшов я по дорозі вже секонд. Зараз бистренько
Зайдемо і подивимося, як виглядають норвезькі секонди. Ось так він виглядає ззовні. Йдемо і побачимо. Ну, опитні секондошукателі знають, що самі нормальні секонди десь на окраїнах, якісь промзонах. І от мене занесло, ось секонд за моєю спиною, в такому райончику. Тут взагалі, в принципі, так нічого не понятненько, чисто якісь оптові бази, все таке. Ну, коротше, знайшов я цей секонд на карті. Зараз зайдемо, подивимося. Ну, у них це більше не секонди, а як комісіонки, напевно, але я просто буду так називати, бо для мене це так зручно, я звик, ну і щоб було просто в загальному зрозуміло. Так що, second, let's go. Ну, із цікавого в цьому секонді це такі тарпульки нові з бірочками, сланцеві, зелені. Потім, що мені ще сподобалося, це такі соломончики новенькі. Якщо вони підійдуть, вони 43, може я собі тут планую, бо ціна достатньо приємна. Вони абсолютно новенькі. Вчора в магазі я гуляв і бачив по 2,5-3 тисячі крон. А тут за 1000 крон прикольна дуже пара. І по секонду ви бачили самі, що там є. І ще ось такі жіночі. 700-очки. Ізіки теж новенькі. Ціна 2000 в гривнах. 2000 гривень. Не знаю. Можна було попробувати взяти. Но буду думати. Ну, такі теж непогані. Так. Приїхав на ще одну локацію. Ось вона за свиною у мене. Зараз заходимо, дивимося, шукаємо, які жирочки є в цьому секонді.
залітаємо на наступну точку. Так, наступна локація. Трохи порадувала. Це тільки чоловічий відділ. Знайшов таку Т-600 пуханчик. ТНФ. Дуже заряджений лижний. Колір, звісно, це так на любителя. Но можна думати. Потім дуже багато сорочок. Дікіс, поло, лисичка. Одна і лисичка друга. Потім нові отакі Versace Couture з такими от вставочками. Прикольні, достатньо. Далі база від Dickies. І отакий сетик, пацани, від Наруто. У нас Саски, тут у нас вся команда. І щоб голова не мерзла. Отакий оцечик. І шапочка Dickies так на добавочку. І ще такі оцегирки на гортексі. Ну, а якщо ти дуже любиш каву і автомобілі, то тут є прикольний містяк. Позаду мене кофейня Porsche. Так що зараз зайду, вип'ю чашечку кави і подивлюсь, як виглядає вона всередині. Let's go зі мною. Замовимо каву з таким ось видом всередині. З маканчиком свіжим. Дун-дун-дун-дун-дун-дун. Ну а якщо в Києві є Печерські липки, то в Осло цей райончик був би саме Печерськими липками. Тут живуть найбагатші, напевно, люди Осло, і не тільки, бо тут в середньому хати стоять від 5 до 10 лямів зєла. І, так сказати, якщо тут гуляєш, то тут такий вайб чисто реально мотиваційний. Зарядитися на бабки, тут у кожного є свій канальчик, можна на свої лодочки підплити, якщо є велика яхта, поруч стоять яхти. Ну, коротше, просто у когось життя реально удалась, і до цього треба теж стремитися. Так що ось такий маленький екскурс по лакшері райончику Осло. Ну а зараз я починаю вже тур по новому секонду. Це нова сеть, називається UF Second Hand. Це, коротше, типу щось лакшері вінтаж шоп і хумани, аж мікс такого. Так що подивимося. Минулий раз саме в цій сеті я взяв оригінальний манклерчик. Так що надіюсь, цей раз теж повезе взяти щось цікавеньке.
Ще заїхав трошки розвіятися від цих всіх шмоток магазинів в картинг, подивитися, що у них тут по цій двіжухі культури, бо я знаю, ми з пацанами в Києві часто гоцали, у нас це нормально розвинуто. У них тут в Осло всього один картинг. Отак от виглядає така зала, типу, де ти заходиш, стоять всякі прикольні машинки, карти. І сам карт. Фух, я вже од'їздив, просто знімаю відео. Після того, як од'їздив, симулятори є. Нормально. І сам карти такі. Так. Ну тут треба нам одягнутися спочатку. Отакі костюмчики, шлемчики, ну все по класиці, але у нас тільки не одягають костюмчики. А тут треба прям професіонально заряджатися. Так що зараз одягаюсь в гоночну форму і буду іспитувати дану трасу. Що можна сказати? Немає, в принципі, того прям трушного вайбу, як у нас, що все пахне бензином, реве, ти чувствуєш, як працює мотор на електриці. Да, воно вроді їде так само, теж 50 км завірено. Но вся електровафельниця просто собі тихенько їде і нема цього от драйва, я не знаю. Ну, мінімальний кайф, звичайно, є. Поганяв трошки, але з бензиновими не зрівняється, мені бензинові кари нравиться більше. Вже і сюди впихнули свої електротостери,
Коротше, а така движуха. Ну, і в Осло я знайшов, напевно, один із самих стильових магазів, де я прям, ну, реально залип на дуже довго, так що хочу його вам показати. Там нереальний вибір взуття, бейпа, дуже рарних айтемів від Nike Nocta, ну і коротше все в цьому роді, так що я думаю, вам буде цікаво зглянути, що всередині. Так, ну для тих, хто фанатіє по бейпу, тут прям, ну, душа розривається. Нереально. Жирний асортимент по бейпу. Двохсторонні пуганчики, вон камуфляжні всередині. Тішечки. Чинь. Ну, короче, тут всі тішки бейп. О, нормальний коврик. Педальки теж, конечно, непогані. Ось такі от файні капюшончики. Люк. Так, далі у нас тут Carhartt. Carhartt теж такий ми любимо і цінуємо. От так би на заводі залітати, да, пацани, отак от пару таких джекетів сипить. Отаких от. І було би чи назас. Ну і жирочок тут по взуттю теж. Просто я не знаю, як там зверху оцінити. Але є. І АЦГшки на таксі, до речі, кстати, забрали. Ті, що були минулий раз, як у мене високі. Чи може їх перестали, ну не знаю. Короче, Nike, асіки. А, ні, вони стоять. Але от хотів його міг показати. Але не буду просити, щоб доставали. З того, що цікавого є знизу. Да, це ось таке прикольненьке. Ну і самий топовий відділ це, звісно, Nike Nocta. Тут є джекет, від якого я просто в афігі. Просто в афігі. Nocta. Nike ACG. Тут, коротше, є ось така фішка з рушником, не знаю навіщо він, але всередині рушник Nocta. Ззаду кишені є. Прикольно, речі. Я б такі би собі прибецав би. Ну і трошки різних ACG-шок, ACG. Тут уже всякі таке. Ну і тут є, коротше, чисто такий райончик, як у нас Золоті Ворота, де оці тусуються всякі інфлюенсери, блогери, айтішнички такі крипові. Тут всякі рейс-двіжухи проходять. Ну зараз тут в день, понятно, нічого такого цікавого не відбувається, але просто сама атмосфера, я зараз вам покажу, все графіті, все криповенько, все так от, ну, коротше, чисто уличний стільочок. І все як треба, все як люблять нормальні андеграунд пацани.
трошки піднятися вгору від центру і відкриваються ось такі чудові види на все Осло і на островочки поруч. Там дуже багато, я так розумію, і хаток, і дачок, і от такі от ось маршруточки. Або якщо у вас свої лодочки є, можна доплисти і там почилити. От там далеко он, видно, стоїть. І оце прикольно, вроді живеш і в столиці, а вроді і на острові своєму. А тут здоровенний парк в лісі, так що можна усамітнитися від всієї суєти, яка відбувається там в центрі. А ще, не знаю, норвежці дуже люблять робити всякі якісь такі от арт-об'єкти в таких просто, просто ноунейм містах, і ти можеш рандомно гуляти в лісі і побачити щось таке, типу яку шнягу, яка робить прям ефект вау. От, наприклад, я просто йшов по лісу і тут з'являється така темка. Просто в лісі отакі от арт-об'єкти, грає музика і, як я розумію, якісь тут сенсори, вони реагують, бо коли люди проходять, колір навколо них змінюється на інший. Коротше, просто балують норвежців різними такими от приколдехами. Ну і в лісі можна знайти чудову дорогу, тропіночку, яку освітлюють труселя. Не знаю, видно вам чи ні, але висять труси і по ним можна йти. Що, але в Норвегії просто естетично, гарно майже завжди. Немає таких місць, де не гарно. Тут ти кайфуєш постійно від того, що ти бачиш. Ти думаєш, невже це насправді, невже це не картинка з Пінтересту, бо тут просто все гарно. Дуже гарні краєвиди, дуже гарне поєднання людини і природи. Коротше, просто все чики-бамбоні. І от, напевно, в першу чергу, чим дивують мене норвежці, чим вони відрізняються взагалі, напевно, від інших націй, що вони живуть в ідеальному симбіозі з тим, що їм дала природа. Тут нема такого, якщо щось красиве або якесь таке місце туристичне, що там не строять бізнесу, все позакривається і за це треба буде платити гроші. Ні, тут навпаки все зроблено настільки, щоб людина жила сумісно з природою. Вони кайфують від того, що вони це не знищують, а доповнюють. І нема такого, що все застраюють страшними якимись будинками, лепять, що попало, аби заробити денег. Тут все реально ідеально збалансовано. Природа, людина просто поєднані 50/50. І це реально дивує, коли люди цінують те, що їм дала їхня земля і їхня природа. Напевно, цю вулицю краще обійдемо з іншої сторони. Ну.
Yeah, yeah. Oh, where are you from? Ukraine. Ukraine? Alright, welcome my friend. I'm Kevin. Igor, nice to meet you. I have a small YouTube canal, Instagram, TikTok, and Nice. I make clip. It's okay? Yeah, you're filming for YouTube now? Yeah, yeah. Do you want me to turn off music for like copyright and stuff? No, okay, okay. Everyday vlogs or travel vlogging or... I make TikTok and make Instagram every day, yeah. Cool. I have all Nike, Stone Island too, CP company like. And when you buy like, for example, CP Company or Stone, do you buy it in, where were you from again? Ukraine, Do yeah. you buy it there or do you travel abroad for... New clothing I buy in the sales, Yeah. internet. Yeah. If you buy, I go to second hand Yeah, and yeah. buy second hand. Good prices or? Yeah, of course, and very a lot cheaper for Norway. Norway it's yeah. very expensive if you want to buy a brand. In the store here. In the store here, yeah, first time? one, yeah. Alright. Yeah. Cool. Mm. Yeah, just look around, let me know if I can Yeah, help with anything. yeah, okay. Looks like the most popular streetwear brand now. In Ukraine? Yeah, Stone Island maybe. yeah. Year 2 for a while, Stone Island Supreme was top. Now it's more like neighborhood Balenciaga. CP Company also. Yeah, CP company in Stone Island is the first in Ukraine popular brand. Познайомився з власником цього чудового магазинчику, чисто наш пацанчик, такий хайбістик. Шарить за вінтажик, за суприми, стончики, сіпішки. Коротше, у нього такий достатньо прикольний магаз. Там я полазив, подивився, картезик теж у нього є. Ну, коротше, чисто такий норвежський барига зі своїм магазином, з найками своїми, з крутими Тревіс Скоттами всякими. Ну, коротше, залип тут є, що і ціни відносно, як для себе, достатньо приємні, якщо брати. Так що будете в Осло, завітайте в цей магазинчик, тут можна собі нормально брендового шмоту затарити. Приїхав я в одне місце, яке мені тут дуже подобається. Це десь так на окраїні, так сказати, Осло, в горах. І тут є така достопримічательність, яка по масштабам якось дуже сильно заворажує. Тож я зараз вам її покажу, щоб ви просто оцінили масштаби цієї фіговини. Коротше, це у нас олімпійський трамплін для,
з лиж так розганяється і злітають і знизу приземляються. Але ну, просто я не знаю наскільки на відео масштабним він кажеться. От, наприклад, це все трибуни і воно, якщо вам видно, бігає людинка. Воно маленька людинка. Бачите? І це, прикиньте, які треба мати яйця, щоб от з тої вершини розогнатися. Я знаю, вони там, ну скільки, 200 з чим-то кілометрів в час розганяються і летять. Хто любить футбольчик, хто любить блокспорт, хто фанатіє по футбольним кішкам. Ну, тут є цілий магаз, який зібрав майже всі футбольні клуби, так що зайдемо разом з вами, подивимося, що там є цікавого. О, так, Ліверпуль, фанати Ліверпуля, ну прям вибор на любой вкус і цвет. Ліверпульчик. Так, йдемо далі. Тут 2 поверхи. Далі у нас ой-ой-ой-ой. Drill. ПСЖ, Мілан. Ювентус. Та ти що, Челсі. Арсенал, ну коротше. За кого б ти не вболівав? Манчестер Сіті. Можна. О, здоров. Коротше, можна тут обрати на любий смак варіантика. Ну, вон даже з автографом є. Кішки, дивіться. Ляпс. Ляпс. Nice. Very, very nice. Так, короче, прикольна темка, но я думаю, це достатньо розпространена штучка в таких магазах, що можна купити тут будь-яку тішку і набити щось своє. І я от думаю, можна зробити якийсь дрильчик і набити туди casual Kyiv, як думаєте? Зараз подивлюсь, скільки. Ну це просто, блін, ціна футболок футбольних така трошки кусається по 100 баксів за футболочку. В середньому десь так. Ну, побачимо, може щось на селі тут знайду та й скажу, давай бацай casual Kyiv. Ну і до речі, тут поруч такий мультибрендовий є магазик, тут якісь сіпіхи, стоніки імеються, але ціни достатньо. О, чорна база на лінзах, це темка, ну скільки. Намано. Короче. Вот тут все пишечки и ну, тут всякие вот эти Джек Мюсы, Амири, Стоники, вот висят. Ой, бэк какой, пацаны, бэк классный. И свитерочек, такой классика чисто. А такие ёптою налево. Чисто вязаный, такий красавчик. Тут трохи вибору по стоніку є. Ось таке для поціновувачів більш класики. Аммі. Коротше, ну а так то типа таке. Розчитано на дядяк, у яких капусточка шелестить нормально. Короче, майорить наш жовто-блакитний прапор. Ладно, так от. Чина. І мій апарат опасний. Короче, ось такі ділішки. Таким відончиком люди тут, українці, які живуть. Так, сьогодні трошки вирішив згадати молодість. Приїхав, в них в Норвегії тут є така темка, ззаді, якщо видно, там крита траса, щоб покататися на борді, на лижах. І коротше, вона працює круглий рік,
Можна навіть влітку приїхати покататися. Так що за те, що побачу, що воно та як. Так, банди, сьогодні день пройде в такому прекрасному місці. Рішив задати, як воно, що? Раніше любив ганяти на борді. Люди тренуються, катаються. Ну і я, дід, дам трошки джазіку. Згадаю, як це дерьмо робиться. Ось така, коротше, байда крита. Тут можна пофрістайлити, хто вміє, но я не мастер. Якщо взяти і, так сказати, узагальнити просто думку про Норвегію і Осло, що я хотів би сказати. Да, країна, прям рівень життя тут колосально високий порівняно з країнами СНГ. Люди нереально круті, добрі, позитивні, відношення до українців максимально шикарне. Але дорого. Звичайно, тут жити дуже дорого, треба пахати, і якщо ви там бажаєте залишитися в Норвегії, але заробляти гроші якимись там, як в Україні дуже популярно, темки, схемки, мутки, туди-сюди, і мільйонер, то тут вряд ли так вийде, тут все максимально бюрократично, узаконено, таке тут все дуже швидко присікається. Ну і в загальному, я не знаю, як для мене Норвегія це країна більш така для людей, які знайшли вже себе, дорослих, з конкретними якимись цілями і професією, бо такого яркого двіжу, якогось прям, щоб для молоді тут я не побачив. Може, я, звичайно, не все знаю, як живе молодь Норвегії, але по розказам все таки є, що тут достатньо так скучноватенько, і похмуренько, і сіренько. Якщо вам таке по душі, можна оставатися в Норвегії. Якщо ви хочете яркої, красивої життя, то я думаю, ця країна, напевно, точно не для вас. Це ось такі якісь пунктики, які особисто я замітив і по розказам людей, яких я знаю. Так що, якщо ви дивитесь і думаєте, чи треба вам залишатись в Норвегії, то це вже ваше діло. Ну що, банда, надіюсь, вам сподобалось провести час зі мною. Якщо підсумувати і зробити короткий висновок, що хочу сказати про це місто. Якщо брати секонд-індустрію, то перспектив тут майже нема. Як в Україні, тут на цьому грошей ти точно не заробиш, бо навіть на себе достатньо високі ціни. Ну і взагалі по тому, щоб щось жирно урвати, не так багато. Якщо брати модну сторону Осло, звісно, тут дуже багато крутих магазинів, бутиків, брендових речей, але як в будь-якій країні і в будь-якому місті, ви повинні розуміти, що все залежить тільки від вашого фінансового положення і від кешу. Якщо ви маєте лавандос, то ви будете по-любому модними в будь-які точки світу.
Ну а з вами був Casual Key Store. Якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково натисни вподобайку, підпишись. Надіюсь, буду лупити ще якийсь цікавий контент для вас.